11 червня бордичівлянин, який продавав автівку, її продаж обернувся викраденням. Усе начебто нічого, звичайний покупець, який хотів подивитись на машину і випробувати її на дорозі. Однак замість купівлі зловмисник мав на меті інше. Поїхали іспитувати. Автоматическую коробку передач сильно беспокоило, или она работает. Поехали, заехали за Скорглевку, он приехал, он там 160-170 км в час. Там. Что-то ему там не понравилось, приехали мы сюда, здесь он покружлял на въезде в заправку. Подъехал сюда и попросил, давай мы заедем на бордюр. На бордюр я там снизу посмотрю, мол, что там. Хорошо, без проблем. Я выхожу с машины, мы показываем ему, как заехать, ну, направляю. Он заезжает. Я ему показываю, махаю рукой, что, мол, глуши двигатель, ну все. В этот момент газ в пол, и я увидел только пыль. Ну, звоню всем друзьям, милиции, всем. Начинаем, план перехват устраивать своими руками, со всех сторон. Ну, и вот таким образом, только и словили это все. Коли власник 5-го БМВ почав телефонувати друзям, ті одразу відгукнулися на допомогу. Повідомили і у відділення міліції. Позвонив мені першим. Сказав, що так і так поїхав продавати машину. Машину гнали прямо з-під носа, що робити. Порекомендував позвонити в ГАІ, і цим часом пригнали машину всі і поїхали до нього. Одразу розпитали, по дорозі йшов, куди, яка машина, і давай доганяти її по направленню, куди вона уїхала. Позвонили ще декільком товаришам по периметру, щоб об'їхати. На чергову частину Бердичського міськвідділу зателефонував потерпілий і повідомив, що біля села Скраглівки у нього було викрадено автомобіль БМВ 5-ї моделі. Негайно був включений план перехват. Працівниками ГАІ в селі Агатівка був затриманий злочинець, який скоїв угон автомобіля БМВ. На даний час він затриманий в порядку статті 208 КПК України. В його діях вбачаються ознаки злочину, передбачено статтєю 289 і закону з володіння транспортним засобом. Передбачається відповідальність від 3 до 5 років. Затриманим виявився 39-річний мешканець міста Боярка, що на Київщині. Чоловік неодноразово раніше судимий, повідомляють правоохоронці. Під час затримання викрадений автомобіль буксирувався автомобілем «Форд», в якому знаходились дві невідомі нам особи, а за кермом автомобіля БМВ теж була невідома особа. Ми заблокували службовим автомобілем подальший їх рух, після чого громадяни виконали наші законні вимоги та були затримані. Затриманий своєї вини не визнає та спілкуватися із журналістами і правоохоронцями відмовляється. Останніми наразі розпочато досудове розслідування.